не перший рік. І насправді ситуація дуже складна з соціалкою, зі сплатою тарифів, з ціною на газ. Це є факт. А що сьогодні обурює? І зрозуміло, відповідь одна – субсидії, отримуйте субсидії, і іншої відповіді якби такої реальної немає. Але що обурює? Чому мені все ж таки здається, що ми можемо цим питанням якби колоти очі Зеленському? Бо він давав певні обіцянки. Він пообіцяв, що тарифи будуть іншими. Що він мав тоді на увазі, коли він це обіцяв? Це я не знаю, що в його було в голові. Але якось він картинку цю бачив. І сьогодні, якщо ви візьмете ціну на газ міжнародну в Європі, то рік тому вона була суттєво вищою. І сьогодні ціна менша. Коли ви візьмете зиму, я думаю, що такої зими не пам'ятає ніхто. Я не пам'ятаю за своє життя. Я ось в неділю ще був в Одесі, було плюс 13, люди були на пляжах. Це початок лютого місяця. В Києві, зараз трішки пішов сніг, але вже перейшов дощ. Реально це дуже тепла зима. І в умовах, коли газ суттєво дешевше, просто так світова кон'юнктура склалася. Це нічия, ні заслуга і не поразка. Так сталося. І при цьому дуже тепла зима. Чому уряд і президент, які робили це своєю великою обіцянкою, він ще обіцяв, що люди старші, мені здається, чи 80 років, чи 75 не будуть взагалі сплачувати комунальні платежі. Але всього цього не сталося. І сьогодні в людей є велике з цим незадоволення, і вони ставлять ці питання. А звичайно, що коли там якийсь депутат, що відповідає «продайте свого собаку», це, я не кажу, що це політична лінія «Слуги народу», очевидно, що ні. Але це просто демонструє якби відірваність абсолютно просто від життя цієї людини і його розуміння взагалі якихось процесів. І подивіться, він же жодним чином не покараний в своїй фракції. Ніхто його ні скуди не виключав. Він не вчинив кримінального правопорушення, не вчинив. Нічого такого. Тобто він, в принципі, давайте серйозно. Якби цього Євгенія Брагаря не було, його варто було б взагалі вигадати. І в мене, коли він вперше проявив себе, він заступився за водія маршрутки, який висадив двох дівчат, волонтерок посеред ночі, тому що вони попросили вимкнути російський серіал. Мені здалося, що він, знаєте, якийсь такий таємний провокатор, можливо, на зарплаті в Європейської солідарності. Подвійний агент, порохобот. Таємний порохобот. А коли він заявив про собаку, а сьогодні про українське кіно, сумнівів не залишилось. Скажіть чесно, ви його... Все, я визнаю, це наше. Це, знаєте, а хто Іванісов, який зґвалтував неповнолітню? Іванісов класичний... І казав, що він до цього нічого не має. Знаєте, там вже не тільки те, що він зґвалтував неповнолітню. Він зґвалтував повнолітню, сам будучи неповнолітнім, але оскільки складність злочину була така, йому інкримінували саме цю статтю. І вона була погашена. Юридично він не судимий. Все. Так само, як був несудимим Віктор Янукович, обраний президентом. Вибачте, будь ласка, все-таки людина... Я не знаю ще парламенту в Європі, де серед парламентарів сидить людина, яка гвалтувала чи повнолітню, чи неповнолітню. Я думаю, що такого немає. Просто немає. Я думаю, що ми єдина країна в Європі, в якій є такий парламентар. І я хочу нагадати, що цей парламентар ще й брехав. Він казав, що все це є замовлення за його боротьбу за якісь ліси, чи щось там за щось. За антикорупційну діяльність. За антикорупційну діяльність. Це йому так помста йде. А виявилося, що все це правда. І далі я хочу нагадати, що його виключили зі «Слуги народу», але Зеленський особисто, коли приймав ці катери, які віддав Путін в розібраному стані, і це було, я не пам'ятаю вже де, але Зеленський особисто, я сам його чув, сказав, що я заберу в Іванісова мандат. Тобто я його покличу, і він напише заяву про складання депутатських повноважень. Пройшло 3 місяці, де він не те, що не написав заяву, він повернувся в сесійну залу, а Арахамія зараз каже, що ми з ним, він з нами координує свої голосування. Тобто, хоч він і не член фракції, але якось поруч. І це теж порохобот. І Богдан Синя Борода Єрьомінко, ще один порохобот, який замовляв повій прямо в сесійній залі, а потім сказав... Синя Борода? Як ще? Борода многогрешна, добре. Який при цьому ще декілька місяців очолював один з найважливіших комітетів закордонний, і який ще й звинуватив журналістів і сказав, що їх треба засаджати за те, що вони таке фотографують і кажуть. Якось дуже багато порохоботів виявилося в «Слузі народу». Я просто до чого все це веду? Я хочу сказати, що і за Брагаря, і за Іванісова, і за Єрьомінка, і за тих кнопкодавів, які є там, до речі, один з них був Іванісов. За них, за всіх відповідає особисто Зеленський.